Черкаська обласна лікарня отримала унікальне медичне обладнання. Прилад, який використовують в Сполучених Штатах та Європі, дозволить вчасно діагностувати складні захворювання легень та серцево-судинної системи, контролювати перебіг лікування. Детальніше у сюжеті. Віктор Олександрович, 52 роки. 25 із них він хворіє на бронхіальну астму. В період загострень звертається до лікаря. І кожен раз був змушений проходити комплекс складних маніпуляцій для точного визначення стану захворювання і призначення лікування. Цей період займав 2-3-4 дні. В цьому році, наприклад, в мене була тяжка дуже форма в лютому місяці, так? І я прийшов лікуватися, мені назначили лікування, я пролікувався 3 дні, воно не допомогло, мені замінюють лікування і опять починаю лікуватися. Я так розумію, з'явився цей прилад, так? Тепер це буде набагато простіше. Спочатку я прийшов, зробили мені цей тест і вже лікар буде бачити, як мене лікувати. Прилад, який лікарі скорочено називають фенотест, визначає рівень оксиду азоту в легенях. Його розроблено за рекомендаціями американського та європейського медичних товариств. Для його використання пацієнту достатньо просто видихнути в спеціальну ємність. Після цього прилад проведе аналіз повітря з легень і визначить наявність і стан легеневого захворювання. Це метод швидкий, безпечний, головне – точний, неінвазивний для визначення алергічного запалення бронхолегеневої системи. Розроблений він Європейською асоціацією алергологів, пульмонологів, Американським товариством торакальних хірургів і використовується доказово у всьому світі останні 20 років. Апарат вже встановлений у відділенні обласної лікарні. Медики пройшли відповідне навчання і готові працювати з ним. Проходження тесту для пацієнтів за призначенням лікаря – безкоштовне. Проводити обстеження можна навіть дітям 4 років. Перше, подякувати нашу військову адміністрацію, депутатський корпус, голову обласної ради, тому що не тільки в 23-му, 22-му році нам було виділені кошти і виділяються кошти на придбання нового обладнання. Було придбано, в принципі, велика кількість нового сучасного обладнання, в тому числі цей апарат, який ви бачили. Порядка 200 тисяч гривень. Наявність нового обладнання не зменшує відповідальність і професіоналізм лікарів. Як і раніше, вони докладають всіх зусиль, щоб допомогти пацієнтам, а такі речі дозволяють це робити швидше і якісніше. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.